Запитували у мене щепоріз під двигун. У людей є 3 кВт двигун на 380, його буде достатньо. Двигун 3000 обертів. Тобто на двигуна поставили шківа 70, тут шків в комплекті, діаметр 140 і профіль Б. На диску якраз будуть оптимальні оберти, 1500 обертів. Рубає гілку до 7 см. Раму зробили і вперед.